Рухайся з Карпатами. Дій сьогодні. Рухайся вперед. Покажи світу свої мрії. Плануй свій день. Заряджайся позитивом. Почни свій ранок з посмішки. Долаймо вершини разом. Прокидайтеся з нами. Карпатський ранок. У студії Ірина Карзуб та Софія Шеветуха. Доброго-предоброго ранку. Вітаємо вас сьогодні, п'ятниця, останній день. Ми завжди тішимося п'ятниці. Так, ми дуже любимо вихідні, ми взагалі любимо... Відпочивати, любимо, коли гарна погода і коли вихідні. І коли грає класна музика, а особливо незабаром відбудеться дитяче Євробачення, буквально за місяць, 25 листопада у Мінську, Білорусі. Відбудеться саме цей концерт, так, конкурс. І ми, звичайно, підтримуємо нашу кандидатку від України, Дарину Красновецьку, так? Так, Дарина Красновецька, її цю юну співачку обрали серед 10 співаків, їй 11 років, і, власне, ЮА «Суспільне мовлення» зняло кліп для нашої учасниці, тож пропонуємо його подивитися і послухати її пісню. Отже, ми почули виконавицю, так, Дарину Красновецьку. Вона одна із лауреатків, яка буде представляти Україну на дитячому Євробаченні в Білорусі. І ми чули пісню «Say Love». Кажу, любов, кажи, ну, така гарна пісня, тож... Зараз будемо рухатися! Ще далі, продовжуємо, тож, руханка! Доброго дня! Сьогодні ми знову разом. Мене звати Іра, і сьогодні ми постараємося з вами показати вам деякі вправи, які будуть зміцнювати м'язи-стабілізатори, тобто зміцнюються м'язи корсета. Тому лягайте, краще розутися, розвивайтеся, лягайте на підлогу. Так, акуратно лягаємо на підлогу спиною повністю. Так, ноги залишаються на опорі, руки ми витягуємо вгору над собою, руки йдуть продовження вашого корпусу. І з такого положення ми пробуємо піднятися, але розкручуємось, починаючи із поперекового відділу, піднімаєтесь, руки йдуть продовження вашого корпусу. Так, пробуємо піднятися повністю, тільки повільно-повільно. Дуже важливо виконувати цю вправу не за рахунок ривка, а повільно. І так само опускаємось. Починаємо від поперековий відділ. Дуже повільно опускаємось. Грудний, шийний. Рухи йдуть продовження вашого корпусу. Тобто вони не йдуть махом, а продовжуються. Вони постійно вгору, над головою. Повільно, повільно піднімаємось. Виросли. І так само повільно, повільно опускаємось, округлюючи спину, округлюючи. Опускаємо поперековий, грудний і шийний. Ще раз. Так, виконуємо біля 10 раз. Акуратно опускаємося. Стараємось виконати будь-яку вправу не за допомогою маху, а за рахунок того, що ми зміцнюємо м'язи і напружуємо м'язи з пресу. Зупиняємось. Так. Зупиняємось. Відводимо спину чуть-чуть в діагональ, руки перед собою, прямі. Так, і з цього положення пробуємо розкритися. Розвертаємося в сторону, розкриваємось максимально, дотягуємо лопаточку до спини і в другу сторону. Так, чуть-чуть спина залишається в діагоналі, щоб ви відчули навантаження. Розкриваємось. Так. І в другу сторону. Руки постійно витягуємо. Так, ще по разу зробіть. Добре. Можемо опуститись повільно, повільно, повільно. Повільно. Руки залишаємо в сторони, ноги прямі. Прямі. Добре, руки в сторони. В сторони, залишається на опорі. Ставимо одну ногу, п'яточку, і ставимо на носочок, пряма нога. Ставимо її на носочок, так,
і пробуємо скрутитися. Верхній корпус залишається лежати на підлозі, а скручуйте тільки таз і пробуємо ставити носочки на підлогу. Так. І це саме виконуємо в другу сторону. Добре, ще по разу. Так, можна змінити ногу, але краще зробити декілька раз на одну сторону, одна нога вгорі, тоді міняємо ногу і виконуємо це на другу ногу, те саме. Добре. Зупиняємось. Давайте так, опускаємось. Плечі відривайте від підлоги, руки йдуть продовження вашого корпусу, тягнуться в сторони ніг. Так? Так, так, не піднімаєтесь, зафіксували положення і виконуємо сотню. Тобто удари, ніби ви плескаєте по воді, удар від плеча має виконуватись 100 раз, але максимально швидко. Ще, швидше. І пробуйте рахувати. Так, ще. Пробуйте рахувати, щоб було 100 раз. Тоді максимально розслабляємося, опускаємо. Розслабляйтесь, опускаєте на спину, руки піднімаєте вгору, ноги розслабляєте. І можете потягнутися максимально. Потягнулись. На сьогодні все. Дякуємо, що ви були з нами. Чекаємо вас наступного разу. До побачення. Гарного вам дня. Студії Софія Шеметуха та Ірина Каразупі. На студійному годиннику 7.10. І як завжди, зранку о 7.10 ми з вами прокидаємося разом. І кажемо вам доброго ранку. Звичайно, доброго ранку, приєднуюсь. Отож, розпочинаємо із традиційної рубрики «Цей день у історії», адже сьогодні дуже цікаві події відбувалися. Зокрема, у 439 році під проводом короля Гейзеріха захопили Карфаген, оволодівши римською провінцією Африка. Так, але сьогодні це 19 жовтня, так, ми забули нагадати, що сьогодні 19 жовтня, п'ятниця, і, власне, 19 жовтня 1097 року відбулася Рада шести князів у Любичі, на території Чернігівської області. І, власне, Любицький з'їзд проголосив принцип успадкування князями земель своїх батьків, тобто фактичну отчину, і це був закономірний розвиток Київської Русі, власне, після правління великих князів, як Володимир Великий та Ярослав Мудрий. А я хочу сказати, знаєш, у сьогоднішньому дні буде дуже багато таких, знаєш, дат, які знаменують закінчення чогось, особливо воєн. І мені було дуже так приємно, що от якийсь такий день, знаєш, сакральний. Не починалися, а завершувалися. А завершувалися. Власне, от 19 жовтня 1453 року завершилася столітня війна між Англією та Францією. А у 1466 році укладено Торунський мир, що завершив 13-літню війну між Тевтонським орденом і Польським королівством. У 1812 році Наполеон Бонапарт, власне, полишив Москву. Так, і пішов тікати з Росії. А у 1813 році було завершено битву народів, найбільшу битву світової історії до Першої світової війни. І після Лейпцига війська 6-ї коаліції, це Росія, Австрія, Прусія, Швеція, розбили французьку армію Наполеона, яка діяла в союзі з поляками, саксонцями та іншими народностями. І Наполеон втратив понад 70-80 тисяч убитими, а 6-та коаліція – 54 тисячі. Тобто помітний такий масштаб. А от наступну історію мені цікаво, чи б тобі сподобалось і чи б ти хотіла повторити. Оцей такий... О, інтригуєш, я слухаю уважно. Так, у 1901 році бразилець Альберто Сантос Дюмон. Мені вже прізвище подобається, але я не готова бути. Де Сантос Дюмон? Чи ти що мене хотіла запитати? Ні, не це, далі продовжуємо. На своєму 30-метровому дирижаблі облетів Ейфелеву вежу в Парижі.
Ось такий. Мене, в принципі, вражає і подобається мені ідея Ельфелевої вежі в Парижі, а оплетіти навколо неї – це ж взагалі мрія. А що приємно, ми також знаходимося, наша студія, біля вежі, не маленької, і ввечері вона також підсвічується, і таке враження, що це наша приватна Ельфелева вежа. Залишилося знайти дирижабель, і можна облітати навколо неї. Погоджуюсь. Так. Також у 1911 році норвезький полярний дослідник Руаль Амундсен. Так, я забула це прізвище. А я дуже любила. Кажу, що норвезька мова дуже важка. Я дуже любила, бо я в школі якраз про полярників не знаю, чому я любила читати. І в мене була енциклопедія, знаєш, це так було захопливо. Ти не знаєш, чому ти любила читати, чи ти не знаєш, чому ти любила читати саме про полярників? Про полярників. Зрозуміло. Тобто, власне, він ще трьома товаришами на чотирьох санях, запряжених 52 їздовими собаками, вирушив до Південного полюсу від Китової бухти у східній частині моря Роса. І, власне, ця арктична експедиція досягне мети своєї подорожі 14 грудня і наприкінці січня успішно повернеться на базу. А ця дата це твоя фішка, 1918 рік створення Української національної ради на чолі з Іваном Петрушевичем. Давай, дерзай. Так, я вже другий день про це говорю, що була створена Українська національна рада, і з цього розпочалося створення Західноукраїнської народної республіки. Я думаю, наші радіослухачі та наші телеглядачі вже вивчили цю дату. І якщо серед них є діти, кому треба буде здавати ЗНО, це їм дуже знадобиться. Так, наступна дата менш цікава, менш, напевно, весела. У 1941 році з 19 по 21 жовтня відбулася операція з масового вивезення західних українців до Сибіру. Було депортовано понад 150 тисяч осіб. Ну, така чисельна акція. Ще одна дата, яка не є надто веселою. У 1961 році суд виніс вирок агентові КДБ Богдану Сташинському, вбивці українських націоналістичних діячів Лева Ребета та його було засуджено до 8 років тюрми. А вже через 4 роки його звільнили і потім слід згубили. Так, у 90-му році Верховна Рада СРСР схвалила основні напрямки стабілізації народного господарства і переходу до ринкової економіки. Так, і у 1993 році Верховна Рада України постановою затвердила воєнну доктрину України як складову частину концепції національної безпеки. Також Верховна Рада ухвалила постанову про День Збройних Сил України, свято, яке відзначають щорічно 6 грудня. У 2003 році було беатифіковано мати Терезу, це зробив папа Іван Павло ІІ. Власне, беатифіковано мало на увазі те, що її визнавали святою. Також цього дня народилося дуже багато відомих людей, зокрема Огюст Люм'єр, який стояв біля витоків створення кінематографу, також відомий економіст Богдан Гаврилишин і ще низка інших наших краян, зокрема Ярослав Федорчук, уродженець міста Снятина, публіцист Володимир Хронович, Дмитро Бахматюк, також освітянин, багаторічний директор Калузької гімназії. І знаєш, це все цікаво, але у нас вже готова рубрика, яка буде, думаю, до смаку і до схочу нашим слухачам та глядачам. Наша така, хотіла сказати, таємний агент Ілона Шевченко побувала у будинку, у домі заслуженого журналіста України, нашого співака відомого Богдана Кучера. Він не тільки заслужений журналіст, але ще й заслужений дідусь. І говорили вони про їхніх таких домашніх улюбленців разом з онучатами пана Богдана. Тож зараз будемо дивуватися, дивитися, що цікавого є в домі. Хомячок, черепашка і рибка. Непоганий набір харчування для одного кота, чи не так? А може це його найкращі друзі? Мені надзвичайно цікаво, тому пропоную піти і дізнатися у його господаря. Вітаю вас, кучері. Вітаємо, Ілона, і дякуємо, що сьогодні ми маємо таку можливість зустрітися з такою чарівною командою. Розповідайте, хто із ваших усіх домашніх улюбленців був першим? Ну, тоді слово Маркові, найстаршому. Мій найперший друг – це був хом'як. Як спросив батьків купити хом'ячка? Я там, мамо, купи хом'яка. Настирливо. Маму і так далі. І мама підняла руки і сказала, все, купуємо. Так. Хто був наступний після хом'яка, бо бачу, у вас дуже багато тварин.
Рибки. Як купили рибок? Ми там зайшли в такий магазин. Зоомагазин, так? Так. І ми там купили рибок, пішли далі до бабусі, там їм налили воду і пішли далі до нас додому. Рибка має ім'я? Так, вона Анджела. Чому Анджела? Бо вона є дівчинка. Ага. Ім'я обирав ти чи всі разом обирали? Я. Я відповідаю, маю за всіх ім'я. За весь зоопарк сьогодні відповідає Марко. А хлопці тільки доповнюють його, так? Оце Матвійко тут поруч, і брат Марка – це Сашко. Ну і далі, я собі думаю, що неважливим, не менш важливим є те, що тут у нас черепаха. А як з'явилася черепаха? Ну розкажи, Марко. Черепаха у нас з'явилась, як би так, в зоомагазині. Мені її подарували на день народження. Тобто у тебе вже вдома був хомячок, рибка, і тобі батьки ще придбали черепашку? Так. Я бачу, вона ваш дуже цікава, маленька. Вперше, насправді, бачу таку декоративну черепашку. Чому саме така? Ну, тому що там тільки в магазині були маленькі. Ну, маленькі черепашки, там більше великих не було, там було десь 3-2 черепашки, так. Бо я з ними не ходив, це мені був повний сюрприз. А я знаю, була дуже цікава історія із тим, як з'явився у вас вдома кіт. Кіт у нас з'явився там, де дідусь наш живе. Там я знайшов, там мені мама показала, там, де такі маленькі котенята живуть. Я там до них кожен день підходив, брав їх додому, там годував молоком і найбільш. І мені, коли я був хворий, мені дідусь привіз чорнявку. І так вона у нас залишилась. У нас був такий самий кіт, тільки він був чорно-білий, там на будові ще жив. Ми його, коли ми його вже перестали бачити? Ну, давніше перестали бачити. Коли вже настала зима, і його десь забрали кудись в сім'ю, вроді би. Двох котиків забрали, а от чорнявка постійно навідувалася до нас, і вона, і потім справді доповнює, коли Марко захворів, я сказав дружині: Надія, давайте ми привеземо Маркові кота на день-два. Привезли на день-два, і кіт залишився вже Марко не віддав цього кота. Потім ми приїжджали з котом на будову, кіт один раз втік від нас. А потім вернувся, бо побачив, що там, де на волі, це йому на волі, але в хаті йому все-таки краще. У вас кіт фактично живе зі своєю їжею. Як вони ділять територію? Тут є небезпека, бо бачите, от кіт там зараз рибка гулькає в воді, брикається, а кіт спостерігає за нею уважною лапкою і вже туди тягнеться. Але мені видається, що вони якось, ну, знаєте, як в такому різнобарному нашому українському просторі, так і наші найменші милі друзі, вони намагаються контактувати одне з одним і, так би мовити, залишати свободу своєї території. Рибку звати Анджела, це Чорнявкін, а хомячка із черепашкою? Хомячка звати Блискавка, а черепашку звати Зелений Панцир. Імена теж давав ти? Всі я. Як придумував імена? Ну, бо Незелений Панцир – це Блискавка, бо вона така швидка, а це Чорнявка, бо вона така чорна вся. Тварин багато, і вони вимагають постійного догляду. Хто за ким доглядає? Ну, я деколи доглядаю за черепахою, за хом'яком, за рибками, за котом. Я майже за всіми доглядаю. Деколи, коли я в школі, мама доглядає, а на вихіднях я. А як доглядаєш? Ну, там їм терсу міняю, їсти даю, ну і так далі. А чим годуєш? Можливо, от хом'ячок, наскільки я знаю, може їсти фрукти, овочі, щось таке даєш, чи він їсть суто корм? Хом'ячкові я даю там деколи корм, деколи таку кукурудзу, морку, картоплю якось там, ну, що хом'яки, да. А от котові я даю м'яско, курочку. І, до речі, у нас така пригода сталася. Варилась юшка, а кіт побачив, що там курка лежить, і він забрав її собі з каструлі. Можливо, у вас є улюбленці. Кого ти любиш найбільше, Марко? Я люблю найбільше чорнявку. Чому? Тому що вона мій, ну, як би так, ми його знайшли від котенятка, ми з ним майже все життя. Це твій вірний друг? Так. А твій? Матвійко. Хом'ячок мій найулюбленіший. Чому? Ну, бо він просто ж такий гарний, що я його найбільше буду любити. Сашко, ти кого любиш?
Черепаху. А чому черепашку? Тому що. Каже, бо вона красива, так? Так, бо вона красива. Можливо, плануєте ще когось? Там собачка, кріль, папушка, хочеш ой, когось? Ой, Марко, ну що ж ти ще тепер скажеш? Тільки на будові, бо а попугаю мами моя не любить, бо він нам вночі буде чвірінькати. Тільки ми купимо на будову мопсика. Мопса. На собаку, так? То, що не росте. На жаль, час рубрики підходить до завершення і можу зробити висновок такий, що, як бачимо, зовсім різні тварини за характерами можуть знайти спільну мову і стати хорошими друзями. Тож піклуйтеся про своїх вертихвостиків, любіть їх, ну і, звичайно, любіть суспілля. А наступний випуск вже традиційно у п'ятницю. На все добре! Та-та. Разом з Ілоною Шевченко ми наче побували справді у гостях у заслуженого журналіста України Богдана Кучера. З онучатами дізнавалися про домашніх улюбленців. Як приємно і затишно стало у нашому ранку від цього. Так, до речі, ви помітили наші костюми, вони також мають сакральний зв'язок із вертихвостиками. А чому ми його оділи? Вертимушками, я навіть не знаю. О, вертимушка, як гарно. У мене точно вертимушка. У мене вертироги. Так, але давай я нагадаю час. На студійному годиннику 7:24. І зараз така гарна пора, на дворі пора горіхів. Згадайте своє дитинство, коли ваші руки були повністю всі оранжеві. Зелені, коричневі, так. Потім, спочатку зелені, потім жовті, потім коричневі, а потім дуже довгі відтінки коричневого. І потім ти всім пояснював, ну я горіхи просто люблю. Так, я пам'ятаю. Вони не брудні. І тому, я думаю, варто нагадати про корисні властивості горіхів, адже якщо ви ще ними не встигли запастися, то не зволікайте, адже зима довга. І горішків потрібно. У нас тут серед нас немає білочки, але горіхи ми любимо все рівно. Всі любимо, так. Отож, не знаю, чи всі знають, але горіхи мають протиракові властивості, ці красиці грецькі, волоські, чи як їх ще можна, звичайні горіхи, називати. Регулярне вживання волоських горіхів зменшує ймовірність розвитку раку. Корисні також горіхи і для серця. В волоських горіхах міститься велика кількість амінокислоти аргініну, і це впливає на роботу судин. Тож горіхи варто їсти. Знаю, що мій батько любить і мені радить завжди. Хоча горіхи в мене трішки тверді, і ну не варто їсти їх на ніч. Варто все-таки ну це все таки важкий продукт. Тобто там і білки, і жири, і вуглеводи, і дуже багато всього. І, власне, горіхи називають антиоксидантною бомбою, адже волоський горіх цінний своїм унікальним антиоксидантним складом. У цьому плоді містяться такі рідкісні антиоксиданти, як юглон, а також таніни і флавони. І, власне, вони захищають організм від дії вільних радикалів, знижують ризик атеросклеротичних змін у судинах і взагалі дуже-дуже-дуже корисні. Можливо, ви відчували, коли от з'їсти трішки горіхів, відчуваєте таку ситість. Адже справді вони додають у цього відчуття і можна в такому разі менше їсти, взагалі менше їсти. Або з'їсти один горішок і не їсти одну булочку. Це теж такі еквіваленти. Речі. Так, так. Ну і, власне, корисні вони також при цукровому діабеті. Тож, але що ще скажемо? Так, при цукровому. І мозкову діяльність допомагають активізувати. Так, хочеш бути розумним, їж горішки. Чому дуже часто в рекламі бачимо там шоколадка з горіхами. І я знаю, що коли в студентські часи я насичено їла якраз з горіхів, бо багато думала. Перш за все, тому що вони смачні. Смажені горіхи із шоколадом – це ж довершене поєднання, яким дуже користуються всі повари. Але, чи допоможе нам сьогодні погода зібратися на горіх? Потрусити саме це смачне дерево, таке, яке дає нам такі плоди, ми дізнаємося буквально за кілька секунд. А тож також погода у карпатському ранку. Новини після погоди будуть. Погода на 19 жовтня від ЮА «Карпати». У Івано-Франківську зранку малохмарно. Температура повітря 11 градусів тепла, вологість 91%, атмосферний тиск 740 мм ртутного стовпчика, вітер північно-західний 3 м за секунду.
Вдень ясно, температура повітря 17 градусів тепла, вологість 63%. Температура повітря вночі 9 градусів тепла, вологість повітря 94%, вітер північно-західний 2 метри за секунду. В області протягом доби ясно, атмосферний тиск 728 мм ртутного стовпчика. Температура повітря зранку від 11 до 12 градусів тепла, вологість 65%, вітер західний від 2 до 3 метрів за секунду. Вдень температура повітря від 16 до 17 градусів тепла, вологість 65%. Температура повітря вночі від 9 до 12 градусів тепла, вологість повітря 86%, вітер західний від 1 до 2 метрів за секунду. У високогір'ї Карпат зранку ясно. Температура повітря 9 градусів тепла, вологість 91%, атмосферний тиск 687 мм ртутного стовпчика, вітер північний 1 метр за секунду. Температура повітря в день 14 градусів тепла, вологість повітря 69%, атмосферний тиск 686 мм ртутного стовпчика. Вночі також ясно. Температура повітря 9 градусів тепла, атмосферний тиск 686 мм ртутного стовпчика, вітер північно-західний 1 метр за секунду, вологість повітря 81%. Якими б не були погодні умови, хай затишно буде у вашому домі. Новин Діана Коржук. Вітаю. Відправка призовників на строкову військову службу відбулася вчора у Івано-Франківську в обласному військкоматі. Близько 100 прикарпатців розпочали навчання у Збройних силах України. Як проводили призовників, бачила Ольга Клим. Двадцятирічний призовник Андрій Кошевко каже, що самостійно вирішив піти на службу. Як казав мій дід, хто не служив в армії, той не є хлопець. Майбутні плани – піти на роботу після тої подальшої служби, на яку я собі вибрав. Є подальші плани, є майбутнє цієї галузі, що я собі вибрав. Хто в нас гвардію, міліція, тобто може собі працювати в різних галузях. Світлана Гуйтен зі сльозами на очах проводжає сина. Каже, що зараз двоякі почуття, але гордість за сина переповнює її. Син я сама з родини військових, так що з діда, прадіда, мене всі військові. Тому я з задоволенням, і він сам хотів цього, служити хотів на благо України. Готовий далі продовжити службу, хоче поступати в внутрішні війська, так що я задоволена сином. Підполковник Юрій Мухін каже, що це вже друга відправка строковиків, які призвані до війська під час осіннього призову. До Збройних сил України на службу вже відправили 137 юнаків з Прикарпаття. 86 чоловік, всі вони будуть служити в військових частинах Національної гвардії України. Зокрема, у військових частинах, які розташовані в місті Києві, дві військові частини, військова частина, яка розташована в місті Вінниці, і в нашому 50-му полку Національної гвардії військова частина 1241, так же само 19 чоловік. Вони не залучаються до операції об'єднаних сил. Юрій Мухін додав, що зараз у Збройних силах шукають людей усіх спеціальностей. Наступний призов відбудеться 25 жовтня. Ольга Клим, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». Порушення у проведенні вакцинації та зберіганні вакцини проти кору виявила комісія Міністерства охорони здоров'я України, яка з 8 до 10 жовтня проводила перевірку в селі Петранка Рожнятівського району. Що саме стало можливою причиною захворювання 52 дітей, телефоном розповів член комісії Ігор Кузін.
причиною захворювання серед вакцинованих. Комісія прийшла до висновку, що можна вважати можливі порушення під час зберігання вакцини, і також пов'язані з неналежним її зберіганням, та також можливі випадки тривалого відключення електроенергії, які були у селі Петранка. Це комунальне комерційне підприємство «Центр медичної допомоги». На жаль, але ця амбулаторія загальної практики сімейної медицини, вона не є обладнана альтернативними джерелами електроенергії, тому при відключенні електропостачання до неї також можливо порушення умов зберігання вакцини. Також була перевірена певна медична документація. Ми не змогли переконатися в тому, що профілактичні щеплення дійсно були проведені. При спілкуванні з медичними працівниками, на жаль, ми зафіксували необізнаність щодо правил проведення профілактичних щеплень та техніки ведення імунобіологічних препаратів. Футбольний клуб «Калуш» зіграє виїзний матч з рівненським «Вересом» у рамках 14-го раунду другої ліги України з футболу. Матч відбудеться завтра, 20 жовтня, о 16-й годині. У минулому турі калушани обіграли клуб «Черкащина» з рахунком 1-0. Зараз команда займає перше місце у своїй групі. У студії для вас працювала Діана Коржук. На все добре. Ярмарок меду в місті Івано-Франківськ. Для вас мед 239 гривень за 3 літри. Беріть бутиль на обмін та приходьте за здоров'ям на ярмарок меду та продуктів бджільництва. З 20 по 23 жовтня біля входу у торговий центр «Велес», що знаходиться на вулиці Вовчинецькій, 225А. З 9 до 17 години запрошує торгова марка «Козацький мед». Приходьте та будете здорові! З вами «Карпатський ранок». За декілька секунд ми приготуємо смачну затишну розмову. Тепла осінь з ЮА «Карпати». Отож, ми продовжуємо «Карпатський ранок» і на студійному годиннику вже 7:34, і в нас гості, як завжди, у цей час. Я просто горжуся, що можу представити, тому що стільки радості принесла нам ця гостя. Зараз ми про цю радість і будемо розповідати. Оксана Деркач, прянична майстриня, чарівниця. Зараз самі наші глядачі і слухачі зможуть подумати, хто вона є, і так собі зробити. Прийшла ти до нас не з пустими руками, з подаруночками. І сьогодні будемо з вами говорити про те, ми вже готуємось до зими, які тенденції нас очікують, так, святкові, різноманітні, ну і багато різного. Я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, працюємо наживо, і до нас можна зателефонувати за телефоном студії 067-550-2050 і задавати якісь запитання. Але перед тим, як поговоримо про щось таке дуже-дуже, розкажи нам трішки про себе, нехай познайомимося з тобою і про твою справу, як вона виникла, знаю, там дуже цікава історія. Я раніше працювала юристом, вчилася на юриста, мені подобалася ця справа. Але в один момент я зрозуміла, що хочу щось створити своїми руками. І придумала логотип, я ж не знала, що я буду робити, але я вже, ну, настроїлася на те, що буду творити. І одного дня побачила в інтернеті пряники і закохалася. То була любов з першого погляду. І почала вчитися, почала їхати на майстер-класи, почала їхати в Київ. Перший мій майстер-клас – це був квиток, куплений в одну сторону. Я назад навіть не мала квитка, але я так хотіла попасти на той майстер-клас. І все склалося добре. І я звільнилася, і з червня почала вже рік, як займатися пряником. Ну, спочатку в мене я така натхненна, привезла купа знань, у мене виходить, напекла Вінні-Пухів, виклала пост в Фейсбуці, і ніхто не купив. Вінні-Пухів, ну це так, знаєш, як то на початок. Так, і
І розчарувалась, ні? Ну так, я розчарувала. Так плакала, думаю, що я не робила, на що я звільнилася, то треба було сидіти. Була юристом, нормальною людиною. Звільнила себе по ти Вінні Пухів. Так. Але коли людина стає на свій шлях, мені здається, що тоді відбувається якась магія. Всі навколо починають тобі допомагати. Якщо ти це робиш з любов'ю, воно якось так створюється, що одне за одним починається. І от я ті Вінні-Пухи роздарувала, і пішли замовлення. Хтось десь побачив. І так вийшло, що за рік праці над пряниками від Вінні-Пухи я доросла до центрального каналу, і в мене робили замовлення на 1+1. Потім повторно. А як вийшла на таких замовників? Тому що, випадково, як правило, справді випадково побачила тебе десь в інтернеті. Я в Фейсбуці, в Інстаграмі веду сторінку. У мене є навіть група. Я об'єднала вже майже 8 тисяч людей в своїй групі. І вони побачили пост, написали мені і запропонували отаку співпрацю. Я була дуже щаслива. Що довелося робити, так? В них була така тематика про кар'єру на 1+1, і я робила таку планету із логотипом «Кар'єрний компас». А що з такого цікавого ще доводилося робити за рік, відколи ти печеш пряники? Дуже багато всяких. Особисто для тебе, може, що саме складне або що найцікавіше? Я дуже люблю робити, малювати пряники на торти. Це зазвичай для діток, ця ніжна тема, вона мені дуже сильно подобається. Складні замовлення, я не скажу, що мені складно. Я це роблю з любов'ю і мені не складно. Єдине, що були великі замовлення. У мене були замовлення по 500 штук корпоративних, от там мені треба було по 2 тижні посидіти з ранку до ночі. А не надоїдає, не набридає стільки, там один пряник зробити, одного Вінні-Пуха, одного ослика, це я розумію. А коли в тебе 50 Вінні-Пухів, на якомусь Вінні-Пухові тобі не хотілося? Ні, не надоїдає. Я буває, що сиджу. От у мене деколи приходить натхнення, я в 3-й ночі можу йти. Я на подарунок принесла ніжне оленятко, то я його в 3-й ночі робила. Сьогодні? Сьогодні, тому що прийшло натхнення. Я не знаю, як це пояснити. Це трошечки такі дивні речі, але вони відбуваються зі мною. Ми колись з Оксаною вже спілкувалися, і суть в тому, що в Оксани немає такої освіти художньої. Так, я не малюю. Це якось виходить. Але малюєш? Так. Не малюєш, але малюєш. Мені здається, що в мене дар від Боженьки від мами передався. Бо я не вмію малювати професійно, але воно якось інтуїтивно я малюю. Я бачу картинку і так можу намалювати. І мені здається, що в тому, напевно, вся ізюмінка. Бо я будемо розглядати твої насправді твою красу. Софія нам поможе. Так, це оленятко. Це ніжне оленятко, яке ти нам сьогодні показувала, так, принесла. Що ще нам до нас прийшло? А ще, так, вам покажу оленя. Воно мені просто дуже вдається. І це нова техніка, яку я використала. Чому її особливість? Воно, пряник заливається двома етапами, а потім розмальовується спеціальній техніці фарбами по білому фону. Бо то зазвичай пряники розмальовуються вже айсинг називається, глазур якою розмальовуєш. Тримай. І вони заливаються кольорово, а так виходить, що я по білому розмальовувала фарбами. А взагалі багато технік виконання пряників? Дуже багато. Здається, от пряник, ти береш та печеш, а це всі пряники малюєш, однакові? Малюєш. Всі пряники однакові? Чи по смакових якостях, чи по картинках? Як вони різняться? Різняться по техніці виконання. І пряник, зазвичай, він класичний. Він на меді і на імбиру. А самі техніки, вони різняться. Виходить, що робиш об'ємну заливку, робиш просту заливку, робиш пряник з ефектом дерева, робиш в такому ретро-стилі, є класичні заливки. Різні, різні техніки також, так. Знаєш, під дерево зробити або під старину, це теж, знаєш, своє мистецтво. Я собі не до кінця мистецтво уявляю. Це, напевно, оцей, що в тебе в руках зараз пряник під старовину. Я для вас зробила подарунок. Також показує нашим глядачам. Не знаю, як показати. Я буду тримати слухачів. Я буду тримати розповідь. Ось зараз я його відкрию, а ти розказуєш, як тобі. Ось ця рамка ажурна, вона з пряника. Це пряник.
Всередині розмальовувалося теж двома техніками. Воно ніби здається, що простенько, але в принципі треба знати деякі нюанси. От, щоб намалювати менш-більш чіткий контур, то потрібно правильна консистенція глазурі, айсингу. І, ну, для тих, хто погано бачить, так не може розглядіти всі деталі, то нам принесли рамочку, зроблену в старовинному стилі, з пряника, так, а всередині намальована наша студія. І нам це позаду нас. Так, і нам це дуже неймовірно приємно. Я, наприклад, не уявляла, що таке можна зробити з пряника. І все це творилося сьогодні вночі. Так, так, я вночі це зробила на одному подиху з любов'ю, і воно... Коли отакі натхненні замовлення, от у мене бувають такі замовлення, які не те, що важко робити, але я не знаю, як підібрати правильне слово, не те, що не до душі мені, скажімо так, я їх виконую. Через силу. Ну, буває, рідко, але буває. А от деколи бувають такі замовлення, що здаються складними, але я так їх роблю на одному подисі, з такою любов'ю і з таким задоволенням, що... Тут не вгадаєш. Знаєш, нам страшно залишати цей пряник в нас в студії, а його хтось візьмеш і з'їсть, бо це єдине щось їстівне в околиці і, можливо, ведучі одного з ранків. Я це передбачила і зробила вам ще декілька маленьких пряничків на дегустацію. О, як приємно. Так, але... Тож, будемо говорити про тренди. Справді, уже готуємося до новорічних якихось підготовок. Знаю, ти казала, що вже маєш навіть замовлення якісь. Розкажи нам, які будуть, виявляється, що в пряничній справі є теж якась певна тенденція. Так, приготування, які саме будуть цього року модні? Ну так, наступний рік буде рік свинки. І звичайно, що... Ми вже знаємо, який буде наступний рік. Новий рік став ближче, дуже близько. І я підготувала програму майстер-класу. Я вирішила, що в Івано-Франківську потрібно вчити жінок, майстринь, які займаються пряниками. Їх виявляється дуже багато і є попит. І я буду професійно проводити майстер-класи одноденні, базові. Тобто, і, власне, які тенденції? Тенденції. Так, я вам ще відкрию і покажу. Тенденції. Популярний колір червоний, розовий. Я буду брати, відтінки, а ти мені кажеш, що? Символу року. Отже, свинка так. У нас буде, бачите, така красуня рожевенька. В пряниках воно зараз актуальна об'ємна заливка. Тобто, коли ти дивишся, воно ніби як 3D-ефект, напевне. Ще дуже популярно зараз декоративні їстівні шишки. Оці шишечки, вони їстівні. Тут ангелик є. Так, воно таке. Я думаю, якщо одна шишечка звідти припаде, це не буде дуже помірно. Але не давай Ірі довго його тримати, бо це небезпечно. Та краще я потримаю. Дивися, тут є свинка з Вінні-Пуху теж, так? Так. Сніжинка, свинки, подаруночки, шишечки. Тобто можна цю тему обігрувати, а свинки на гроші, кажуть. Так, і не тільки на сало, на консерви. Якось більш прагматично. Так. Маємо навіть шишки просто зроблені. Ось бачиш, я думала, що цукерочка. Так, я думала, що це справжні шишки, а це виявляється цукерочки. До речі, вона теж робиться з айсингу, тільки інша консистенція. Мені здається, зробити таку шишечку це доволі складно. Вона дуже така рельєфна. Є певні секретики, які я розкажу на майстер-класі. Ага, і воно насправді не складно. Не складно? Довго робиться? Ні, пару хвилин. Ти також працюєш із дітками, і я так розумію, що тобі ця праця дуже подобається. А як дітвора взагалі виготовує пряники? Хто більше приходить, дівчатка чи хлопчики? На що люблять готувати? Разом, дівчатка готують, хлопчики їдять. Ну, скажу так. Як на праці? Дітки, напевне, більше дівчатка, бо вони такі цікавіші до творчості, хоча хлопчиків теж дуже багато є. І на майстер-класах діти дуже послушні, дуже включаються в процес, вони дуже старанні, дуже акуратно все малюють, і мені дуже подобається вчити діток. І за оцей рік праці я провела досить багато майстер-класів. Мене запрошують на дні народження, ми розмальовуємо, я сама організовую майстер-класи. І я вирішила, що потрібно не тільки діткам зі шкіл проводити майстер-класи, я вирішила їхати в сиротинці і дарувати діткам любов і радість. У мене є подруга, яка має магазин «Кульок», і ми з нею об'єдналися, і ми таке свято привозимо в сиротинці. Пряники і кульки. І розмальовуємо, і я думаю, що
то є дуже багато людей, які не байдужі до цієї теми. Але я з своєї сторони, що можу зробити, це я просто дарую діткам щастя. Я знаю, коли перший раз зустрічались, ти розказувала про те, збирали кошти на якийсь... благодійний проект. В Коломию збирали апарат для недоношених діток. Я знаю, що його купили. Так, його купили. Я така щаслива. Ну, все збирала вся Україна. Організатори – це просто люди, ну, з добрим серцем. Вони не причетні до, ні до якої організації. Просто група людей, які... Ну, це питання не було байдуже. І зараз навіть є дітки, які врятовані цим апаратом. І я це говорю, мені аж просто мурашки по шкірі від щастя, що от, ну, я була причетна до такого великого і важливого проєкту. Давайте я нагадаю годину, так, яка зараз 7:47, тож якщо зранку кудись поспішаєте, то пильнуйте за часом позаслухатись про пряники, можна і навіть уявити їхній смак, і захотіти зробити пряники. Взагалі, скільки часу потрібно, аби навчитися робити пряники, ну, не знаю, на якомусь такому базовому рівні, наприклад, я захочу. Ну, це потрібно один день. І десь 5 годин. О, один день і пряники готові. Так, прекрасно. Так, можна навчитися і від моменту запікання. В принципі, це не складна робота, але дуже важливі нюанси. От якраз в цих секретиках пряничних воно все закладується. Якщо правильно зробити, то і ти маєш фантазію. Я думаю, що дуже багато жінок, дівчат, мам, кондитерських майстринь можуть робити пряники. Просто треба знати деякі секрети. Робити пряники може багато хто, кожен майже, але зробити це справою там свого життя, знаєш, залишити роботу і ну, якби працювати над цим, розвивати свій бренд, не кожен. Це треба мужність. Так, це треба мужність. А що тобі допомагає? От не знаю, як розвиватися, як далі рухатися, ще якісь такі моменти. Особливо, коли те замовлення, яке тобі не дуже хочеться робити. Я за цей час навчилася казати ні. Ну, це мені було важко. Це такий був мій внутрішній прорив, тому що я брала замовлення на початку, навіть які не дуже хотіла робити, і воно не так робиться, не так іде. Навчилась казати ні. Як розвиваю справу? Ну, я горю цим. От я дуже щаслива, що я в 26 років змогла знайти справу, яка мене, я не знаю, яка мені приносить таке задоволення. Я от кажу, я про пряники можу говорити вічно. Я весь час розвиваюся, я весь час шукаю якісь нові ідеї. Я беру участь в ярмарках новорічних, різдвяних. Я беру все, що стосується пряників. І то, що я можу подарувати світу, я використовую любий шанс. Але ти стільки, ну, ініціюєш речей, ну, я не знаю, звідки цей запал, як він... Мені здається, що на якомусь етапі кожна людина собі думає, все досить, скільки можна. Ну, мене заряджають подорожі. Ну, такий момент вигорання емоційного, професійного, він є. Буває, що вже просто руки... Один раз в мене таке було, що я не могла. Я просто тиждень відключилася від всього і поїхала за кордон. Перезагрузилася, надихнулася новими речами. І мені вже надоїло відпочивати. Я захотіла приїхати додому і творити знову. Ну, я згадую, коли я слухаю про ці пряники, про Вінні-Пуха, я згадую іншого персонажа Карлсона, який казав, що навіщо там 8 свічок на одному торті, най буде 8 тортів і одна свічка. До чого я веду? До того, що пряники мають бути смачні. Та? Тобто в перспективі їх можна з'їсти. Так. І, скільки їх треба їсти, бо я не буду мати роботи. Часу, наприклад, такий пряник може стояти. Ну, от, наприклад, ви там нам рамочку подарували, вона тут скільки може? Ми засічаємо, знаєте, термін придатності і з'їмо. Ну, по правилах 6 місяців, бо мед виступає як природній консервант, і пряники зберігаються 6 місяців, якщо вони будуть в коробці стояти в сухому приміщенні, їм нічого не буде. Але на практиці пройшло майже 1,5 роки, і я привезла свій перший пряник з майстер-класу, нещодавно з'їла, і нічого, все добре, не спортився. Все гаразд, так? Так, ну, що, так, цукор не входить. Мені стало цікаво, я так розумію, тоді здорове харчування, наскільки можна цукор, говорити, це проборошно? Це пудру. Пудра, перепрошую. Пудра і білок. Це айсинг. І там ще деякі є секретики. Я своїми секретиками сьогодні. І от
розмальовується пряник айсингом, в який входить білок і пудра. Це все правильно, тому що кожен кондитер, кухар має свої секрети, які нікому не розкаже. У нас є кілька секунд, ну кілька хвилин швидше до завершення. Ще скажи, можливо, найоригінальніший свій пряник, який довелося спекти, або там замовник, який замовив тобі. Це, напевно, були пряничні шкатулки. Вони об'ємні пряничні шкатулки. Так, і я їхала якраз, я їхала на майстер-клас по цих шкатулках. Вона виглядає як справжня дерев'яна шкатулка. І я з натхненням в поїзді познайомилася з дівчиною, яка їхала в Франківськ. І вона так захопилася, що приїхала і замовила у мене 10 шкатулок. Це було велике, об'ємне, ну от вони такі 20 на 20 сантиметрів. Ну, це було таке цікаве замовлення для мене. А я знаю, що прийшла ти до нас ще з одним подарунком. Який стане подарунком для наших глядачів або ж слухачів? Хто захоче, зможе його отримати, але будуть певні причини, умови. Розкажи, що ти там нам натворила, витворила. Я вчора думала, який подарунок вам зробити для гостей. Намалювала символ вашої студії і намалювала процвітаючу Україну. І сенс подарунку в тому, що ваш телеканал розвинувся на всю Україну. І що ви стали знаменитими на всю Україну. Маленькими Наполеоном. Так. Ми, правда, обласне, ми мусимо, тримаємо бренд обласного. Але нічого не заважає нам хотіти більше. Звичайно. Тож, як отримати саме таку смакоту, ви дізнаєтесь на нашій сторінці у Фейсбук. Ви заходьте, шукайте Карпати, так. Ми сьогодні виставимо цей наш такий подарунковий розіграш. Хто захоче отримати пряники, зайдете на сторіночку, виконаєте умови, і очікуйте ефіру. Нещодавно так, нас вигравали квиточки в театр, а от зараз йдемо до смакоти. Що буде наступним? Дивіться ефіри, слухайте нас і будете знати. А ми будемо прощатися із нашою гостею. Іра, нагадай, будь ласка. Так. Отже, це така прянична фея Оксана Деркач, яка сьогодні нас обтарувала, прийшла із таким ароматом імбирного печива і якоїсь трішки дива в студії. Тож, Оксано, творчих таких, я не знаю, порухів, всього доброго. Дякую. А ми продовжуємо. Завершуємо так, спочатку. Так, перш за все, попрощаємося із нашими радіослухачами, адже час ефіру радійного у нас завершується. Якщо ви хочете продовжувати залишатися із нами, то переходьте на інші платформи або у соціальній мережі Facebook, або вмикаєте нас на телевізорі, а ми прощаємося і нагадаємо, що у студії Ірина Кразуб та Софія Шеметуха. На все добре. З вами «Карпатський ранок». За декілька секунд ми приготуємо смачну затишну розмову. Тепла осінь з ЮА «Карпати». А ми продовжуємо наш телеефір, і зараз час для також традиційної, я дуже люблю слово традиційний, в останній час, рубрики «Слово дня», адже впродовж всього тижня ми з Ірою разом із нашими телеглядачами вчимо болгарські слова. А ось та й знадеться в житті, правда, Іро? Можливо, ми надіємося, та ми мріємо про Болгарію останнім часом. Чому б ні? Чому, до прикладу, і не поїхати десь на море, я буду загоряти, Іра буде нюхати запах троянд, але... Знаєш, а я мрію, що ти станеш нарешті булкою. Ну, ти знаєш, що це означає на болгарській? А я сподіваюся, Ірино, що ти станеш майкою, ти теж знаєш, що це таке на болгарській. Теж гарне побажання. Так, гарне побажання. Але зараз ми вчимо нове слово, і що ж це буде за слово, воно баниться, і підготували цю рубрику для нас миколаївські колеги, тож дивимося. Баня. Ні. Не будинок. Може, якась невістка, я не знаю, ні. О, девушка, ну что вы мне издеваетесь? Ну, немножко намекайте, хоть чуть-чуть где-то что-то. Что вы так улыбаетесь? А что так? Зате вы запам'ятаєте. А як за запам'ятаю? Ваниця. Больниця. Смачненьке щось. Якісь булочки. Торт, я не знаю. Ну, я понимаю, баня, наверное, так, если баниться. Не, а что? Так.
А ви як думаєте, таке смачненьке? Смачненьке. От це жовтеньке, жовте те саме. Баніця, баніця. Ну, ти йолки-палки. Ну, підказуйте хоч що-то. Чуть-чуть, де-то рядышком. Где она? На рынке у нас продается? Да. Да? Это болгарский продукт? Ага, значит болгарский перец. Нет. Ванец, что это такое, Кирилл? Знаешь? Что? Говори. Знаешь? Мама тоже не знает. Но это не ванна. А вы никогда не кушали ванец? Це щось якась випічка. Не знаю, це рогалик, круасан. Більше. Пиріг. Банець – це пиріг? А як ви гадаєте, чим можна зробити банець? Напевно, щось солене, так? Це може бути курка, чи щось там, помідори, сир. У нас піца якась виходить вже. Ну, такі, я думала, що це таке кіш, можливо, кіш-пиріг таке. Ну, баніця. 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 Це теж предмет какой-то, да? Тоже дом. Только не дом. Нет? Это помещение? Нет? Ну, кроме бани, мне ничего не приходит. Рогалик? Может? Нет? Сладкий? Не солодкий, але не солодкий взагалі. Ага. Хліб. Майже з начинкою. Угу. Булочка. Пирожок. Большой. Большой пирожок. Пирог. Ну вот это я знал. Сауна. Не-не-не-не-не. Это, короче, такая булочка. Это булочка, пирог с то ли сыром, то ли брынза, что-то такое, да? Все, вот это, потому что мне вот это покупала моя булка. Булка там была. Моя булка мне на днях покупала банницу, да. Поэтому я знаю, что это такое. Банница – традиционный болгарский пирог из листкового теста. Так, а ми подивилися про слово «баниця», вже знаємо, що це таке, воно смачне, і за кілька хвилин я... А хто не зрозумів, що побажала сьогодні Софії? Булка – це наречена, я нагадаю. А Софійка сказала мені, щоб я стала майкою, тобто мамою. Так, Іра вирішила розкрити секрет маленький. Ну, як секрет? Нагадати слова, які ми вивчили цього тижня. Ну, можливо, не всі їх запам'ятали, так? Так, тому ще раз нагадаю. Іра вирішила застосувати нові знання на практиці, так? А ми дивимось погоду. Так, що ж твориться на дворі? Погода на 19 жовтня від ЮА «Карпати». У Івано-Франківську зранку малохмарно. Температура повітря – 11 градусів тепла, вологість – 91%. Атмосферний тиск – 740 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний – 3 метри за секунду. Вдень ясно. Температура повітря – 17 градусів тепла, вологість – 63%. Температура повітря вночі – 9 градусів тепла, вологість повітря – 94%. Вітер північно-західний – 2 метри за секунду. В області протягом доби ясно. Атмосферний тиск 728 мм ртутного стовпчика. Температура повітря зранку від 11 до 12 градусів тепла. Вологість 65%. Вітер західний від 2 до 3 метрів за секунду. Вдень температура повітря від 16 до 17 градусів тепла. Вологість 65%. Температура повітря вночі від 9 до 12 градусів тепла. Вологість повітря 86%. Вітер західний від 1 до 2 метрів за секунду. У високогір'ї Карпат зранку ясно. Температура повітря 9 градусів тепла, вологість 91%, атмосферний тиск 687 мм ртутного стовпчика, вітер північний 1 метр за секунду. Температура повітря в день 14 градусів тепла, вологість повітря 69%, атмосферний тиск 686 мм ртутного стовпчика.
Вночі також ясно. Температура повітря 9 градусів тепла, атмосферний тиск 686 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 1 метр за секунду, вологість повітря 81%. Якими б не були погодні умови, хай затишно буде у вашому домі. Студії новин Діана Коржук. Вітаю. Оновлене відділення планового лікування відкрили вчора в обласній психоневрологічній лікарні номер 3. На його ремонт витратили близько 1,5 мільйона гривень. Як зараз виглядає відділення, бачила Галина Марійчин. Вероніка Соболевська працює в обласній психоневрологічній лікарні номер 3 з 1981 року. На даний час це нове відділення, я рахую, що воно буде великим вкладом в нашу лікарню, тому що буде більше розширення, будуть мати люди, де поступати, де лікування буде проводитися, комплексу із вкладом і психіатрії, і психотерапії. До ремонту у цьому приміщенні знаходилося дитяче відділення. Тепер його повністю переобладнали. Зараз у нас буде мішане відділення, і плюс ми будемо мати ще геріатричні ліжка. Тобто люди похилого віку, які ще не потребують постійного нагляду, догляду, а щось не так з ними стається, і якісь порушення в психіці, тоді вони у нас також будуть. Переплановували відділення за європейським зразком. Відділення буде на 48 ліжок. Реконструкція тривала 1,5 року. Всі роботи виконані силами персоналу. Ми маємо свою ремонтно-будівельну бригаду. Всі матеріали закуплені за кошти залучені. Це благодійні внески пацієнтів, це благодійна допомога з інших джерел, це все залучені кошти. Бюджетних коштів там є то, що отримують люди зарплату. Галина Марійчин, Роман Кочержук, ЮА Карпати. Порушення у проведенні вакцинації та зберіганні вакцини проти кору виявила комісія Міністерства охорони здоров'я України, яка з 8 до 10 жовтня проводила перевірку в селі Петранка Рожнятівського району. Що саме стало можливою причиною захворювання 52 дітей, телефоном розповів член комісії Ігор Кузін. Причиною захворювання серед вакцинованих комісія прийшла до висновку, що можна вважати можливі порушення під час зберігання вакцини і також пов'язані з неналежним її зберіганням та також можливі випадки тривалого відключення електроенергії, які були у селі Петранка. Це комунальне комерційне підприємство «Центр медичної допомоги». На жаль, але ця амбулаторія загальної практики сімейної медицини, вона не є обладнана альтернативними джерелами електроенергії, тому при відключенні про постачання до неї, також можливо порушення умов зберігання вакцини. Також була перевірена певна медична документація. Ми не змогли переконатися в тому, що профілактичні щеплення дійсно були проведені. При спілкуванні з медичними працівниками, на жаль, ми зафіксували необізнаність щодо правил проведення профілактичних щеплень та техніки введення імунобіологічних препаратів. Перший обласний фестиваль історичної літератури про давній Галич відбудеться сьогодні, 19 жовтня, о 10-й годині у Галичі. Докладніше розповість автор ідеї фестивалю, письменник Василь Бабій. Література про Галич тягнеться ще з тих часів, ще польських, коли Лотоцький, Опільський писали. Потім Микитин був такий письменник львівський, писав «Полки йдуть на Галич». Антона Хижняка, роман Данило Галицький, «Ратоборці Югова». Були ще романи, прекрасний роман «Очі світильник» Романа Федорова, Роман Іваничук писав. Ну і нині є ця література, ваш покірний слуга має кілька речей про давній Галич. Також Володимир Главацький, якого щойно він сам житель
з Галицького району, прийняли в спілку письменників. Він написав дуже добрий роман про княгиню Анну і про синю Романову, це дружина Романа Мстиславича, який об'єднав Галич і Волинь. Це поки всі новини. У студії для вас працювала Діана Коржук. На все добре. Ярмарок меду в місті Івано-Франківськ. Для вас мед 239 гривень за 3 літри. Беріть бутиль на обмін та приходьте за здоров'ям на ярмарок меду та продуктів бджільництва. З 20 по 23 жовтня біля входу у торговий центр «Велес», що знаходиться на вулиці Вовчинецькій 225А. З 9 до 17 години запрошує торгова марка «Козацький мед». Приходьте та будете здорові! А ми повернулися до Карпатського раночку, саме до студії Карпатського ранку. Сьогодні 19 жовтня, п'ятниця. П'ятниця. На студійному годинку 8.07. І моя співведуча дуже цьому щаслива. Дуже. А я щаслива, що ми разом з вами. О, як грає. О, як грає, так? Ні, насправді, Софія, знаєш, чого не вистачає? От дивися, у нас вже є пряники, гарбузи, у нас є квіти, у нас є прекрасна студія намальована, але чогось таке не вистачає. Думаєш? Маю варіанти, пропозиції, але не знаю, яких називати, не називати. Правильно. Я можу прочитати твої думки. Я думаю, ти думаєш про книги, яких не вистачає у нашій студії. Книги. Ну, але нехай будуть книги. Богдан Ославський знає, в кого є цікава бібліотека. Ну, він з цієї справи сходив, напевно, пів Івано-Франківська. Всі знають, що Богдан Ославський шукає, в кого є книги. В кого є книги, в кого є бібліотеки. Тому дізнаємося зараз, до кого він пішов у гості, щоб дізнатися і побачити бібліотеку. Доброго ранку, люди добрі. Ви дивитеся «Крапку з комою», а я Богдан Ославський. Дивитеся «Крапку з комою», як це не дивно, бо нашої рубрики давно вже не було, але Бетмен повертається, Будулай теж колись там кудись там повертався, і повертається «Крапка з комою». Сьогодні ми йдемо дивитися на бібліотеку Софії Бендзе, письменниці і книгофілки. До речі, уже колись в ефірі «Карпатського ранку» Софія розповідала про те, як лікувати книжки. Зараз вона розповість про свою бібліотеку, що там є цікавого. Йдемо. Привіт усім! Вітаю вас у моїй бібліотеці, яка вже починає збиратися декілька поколінь від прабабусі і до сьогодення. Давайте разом подивимось, яка тут краса. Ці книжки особливі для всієї нашої родини, тому що кожен з членів сім'ї приніс якусь крихту. Перші книжки – це, звісно, були збірки, те, що збирало завжди цілі родини. Або те, що було цікаво, актуально. Були і книжки, які були і заборонені, ховалися, але ми їх читали. Звісно, моя любов почалася також з книжок, які мали дуже багато частин. До прикладу, навіть Вальтер Скотт. Раніше я до нього сама не діставала, а зараз ледь-ледь, але дістаю. Ці книжки я могла читати годину, дві, 10, доки мама або тато не забирали їх. Ну і, звісно, роки йдуть, але ми намагаємось їх зберегти в такому стані, якими вони прийшли в нашу сім'ю. Кожна книжка у нас є дуже дорога, ми їх дуже опікуємо. Як бачите, є і старі потерті, є і більш-менш нові, нещодавно куплені. Кожна унікальна і кожна важлива. Для нас бібліотека – це не просто місце, де зберігаються книжки. Це місце, де ми можемо посидіти декілька годин, почитати. Тому для нас дуже важливо, щоб це були не просто книжки і полички, а ще й невеличкі елементи, які би доповнювали все це. Взагалі почалась історія моєї любові до книжок з ось цієї. «Шекспір, Ромео і Джульєта».
Вона в мене з 5 років, як бачите, навіть підписана. Ще на моє 5-й день народження подарували бібліотекарки найкращі подружки моєї мами. Ну і я б ніколи не подумала, що в 5 років буду читати такі книжки, але як бачите, з одного Шекспіра почалась неймовірна історія для мене. Тепер я в основному, звісно, читаю сучасну українську літературу. Особливо більше люблю київських авторів, до прикладу, Олена Ришко, дівчина з міста, або Оксана Сайко, таки завжди повертаються. Вони для мене унікальні, тому що, як бачите, в них залишились навіть мої улюблені закладочки, що означали «залишись і потім перечитайся». Такі закладочки – це як сигнал, що книжка унікальна в серці. Ну і, як бачите, книжки збираються різні, і не тільки мною. До прикладу, інші члени моєї родини, наприклад, сестра, більше любить фантастику. Як видно, Кінг у неї займає особливе місце. Ну, а ще вона дуже нерівно дихає до книжок, які написані мовою оригінала. До прикладу, англійською. Або взагалі унікальні кадри нашої бібліотеки – це, звісно, ця книжка. Її унікальність в тому, що вона привезена з Китаю і, як бачите, написана китайською. Причому старокитайською. Ну і, як бачите, далеко я її ще не прочитала, тому що Google-перекладач погано працює у нас. Ці книжки є унікальні не тільки тим, що ми їх збираємо всією родиною, а тим, що вони об'єднують не тільки нашу сім'ю, але й багато інших. Всі мої друзі і друзі моїх батьків, сестри знають, що найкращий подарунок для нас – це, звісно, книга. Тому не є рідкістю, коли до мене приходять друзі і просто приносять якусь чергову книжку зі словами «Я точно знаю, тобі це сподобається». Такою, наприклад, стала для мене книжка нашого закарпатського письменника Дмитра Кишелі. Це подарунок від моєї викладачки. Коли вона сказала, що я знаю, вона тобі сподобається, бо вона дуже дотепна і кумедна, я спочатку не повірила, але, чесно кажучи, ось ці всі сторінки прочиталися за 2 години. Це був, можна сказати, рекорд. Ця бібліотека є унікальна. В ній не тільки художня література, в ній є і різні дидактичні матеріали. В ній є сатирика, яку, до прикладу, дуже любить мій тато. Тому що в наші сурові сірі будні, коли приходиш після роботи злий, без усмішки, достатньо взяти книжку з кумедним сюжетом або збірку якихось анекдотів, оформлених більш літературно і художньо, і одразу забуваєш і про погані будні, і про те, як наїхав начальник. Просто читаєш, розслабляєшся, і на душі вже стає легко. Тому, якщо бачите, ця бібліотека не є маленька, але й не дуже велика. Я сподіваюся, що вона стане ще ширша, що моє покоління, покоління після мене, вся наша родина почне її і далі дозбирувати, розширяти. А взагалі, я вважаю це прекрасною традицією. Збирати книжки, які об'єднують вас по спогадах, об'єднують вас як родину, як суспільство. Збирайте отакі сімейні бібліотеки, тому що це осередок і сім'ї, і мудрості, і взагалі всього вічного і прекрасного. Сподіваюсь, вам тут сподобалось. Ото щойно ми продивилися рубрику Богдана Ославського «Крапка з комою», і я пропоную продовжити книжкову тему у нашому ефірі, адже, як Іра сказала, нам не вистачає книг, а якщо думати, яких книг нам не вистачає, то я думаю, що про подорожі. Звичайно, що так, тому що прикладницькі якісь книги – це завжди цікаво і хочеться. І попереду зима, холодна пора року, і немає нічого приємнішого, ніж сидіти вдома, накритою пледом і читати щось про
якісь далекі країни або взагалі про пригоди. Тож я пропоную послухати про книги, які написали українські письменники, власне, книги про подорожі. Наприклад, Юрій Андрухович написав «Лексикон інтимних міст». Ну, нехай, ну, так звучить, знаєш, інтригуюче, цікаво. І це теж, знаєш, якийсь певний путівник. Ну, знати, куди ж би поїхати, правда? Так. Іра розпочала із нашого краянина, так, а я продовжу і назву книгу Артема Чапая «Подорож із Мамайотою у пушках України». До речі, Артем – письменник, прикладач, мандрівник та репортер. Його книга отримала книжкову премію BBC України «Книга року BBC 2011». І у цій історії автор розповідає про життя простих людей, про простих наших українців, адже він подорожував від Коломиї до Луганська, через Буковину, Поділля, Київ, Галичину, Черкащину, Полісся подорожував, Слобожанщину і багато-багато інших наших регіонів України. Ще одна наша краянка Ірина Карпа написала книгу «Baby Travel», теж подорожі з дітьми або як не стати куркою. Ну от в стилі Карпи вона завжди така іргучна, трішки інтригує, стьобна і любить писати, але зрештою і дуже відважна. До речі, Ірина Карпа недавно ще раз одружилась, чим вітаємо. Вітаємо, так. А мені дуже сподобалася книга Леоніда Кантера та Павла Солодько «З табуретом до океану». Ідея книги просто довершена, адже у 2004 році кілька друзів зібралися за столом на кухні і подумали, а чому б не відвести 4 табурети до 4 океанів. І це їм вдалося, про це у книзі. І як не сказати про нашого колегу Богдана Ославського, адже він написав книгу «Льонтом. Дороги і люди», тож про неї теж багато говорили певний час. А далі будемо слухати нашу рубрику про кемпінг, як подорожувати правильно. Продовжимо тему подорожей. Всім доброго карпатського ранку. І оскільки ми в Карпатах, то поговоримо про те, як більше отримати насолоди від походу. Мене звати Анатолій, я автор блогу «Заплічник», де розповідаю про спорядження і мандрівки. Один з найбільш відомих речей у спорядженні, які асоціюються з походами, це рюкзак, так? І це один з моїх перших рюкзаків, 85 літрів, і з ним майже набитим вщент я ходив на 2-3 дні в карпатські походи. Вага інколи сягала до 25 кілограм. Ну і ви розумієте, коли йдеш з таким вгору, з тебе тече купа поту. Часто рекомендують новачкам, бери побільше, запас не зашкодить. Насправді це не зовсім так. Чому? Тому що коли великий рюкзак, є спокуса туди набрати зайвого. І ти потім це зайве все несеш на своїх плечах. Тому зараз більшість туристів ходить з легкими рюкзаками. Наприклад, якщо брати до 5 днів мандрівку, то вистачає цілком 45-50 літрів. Так? Порівняйте, цей рюкзак 85 літрів і його вага орієнтовно 3 кілограми. Це рюкзак 45 літрів і його вага всього 750 грам. Тобто тільки на одній речі ви вже зекономили більше 2 кілограм. До речі, є блог про походи і у них є такий проект «Банк спорядження», де безкоштовно можна взяти, протестити сучасне класне спорядження. Цей рюкзак звідти. Другий елемент нашого спорядження – це укриття. Інакшими словами, ми асоціюємо це з наметом. Я ж в більшості походів намет не беру з собою. Чому? Тому що, по-перше, користуюся сайтами прогнозу погоди, є достатньо точні. Я використовую ось такий пончо-тент. Так? Це одночасно і дощовик, причому в який можна сховатися разом із рюкзаком. Закриває все тіло, так? І
Його ж можна натягнути як тент на трекінгові палки, і ви маєте укриття навіть від достатньо сильного дощу. І третя складова, про яку я хотів проговорити, це спальня. В більшості під спальнею ми розуміємо спальник, але повірте, не менш важлива складова – це каремат. Тому, якщо у вас буде можливість і ви плануєте регулярно ходити в гори, постарайтесь придбати надувний каремат. Він в більшості займає десь от скільки місця. По вазі від 350 грам до 700, там в залежності від температурного режиму, 700 – це вже розраховані там на люті морози. Ну і традиційний спальник, так. Я пам'ятаю ще часи, коли користувався ватними спальниками, які там, ну, скажено важили і займали більшу частину рюкзака. Зараз же я би хотів зупинитись на от пухових спальниках, які досить легкі, досить теплі і компактні. Його ще, в принципі, по ідеї можна стиснути. Також, повертаючись до рюкзаків, рекомендую з собою завжди мати легкий штурмовий рюкзак. Для чого він потрібен? В великому рюкзаку я використовую його як просто мішок для речей. Інколи буває так, що ви підійшли до вершини і затаборилися, і з цього місця плануєте зробити радіальний вихід там на сусідні вершини, так? І нема потреби вже нести основний рюкзак. Цей рюкзак я десь ховаю в жеребі. Сюди закидаю там декілька батончиків, воду, дощовичок, аптечку і з мінімальною вагою тоді йду на сусідню гору. Я не несу зайву вагу, я відповідно менше втомлююсь, швидше проходжу дистанцію і швидше повертаюсь до табору. Також ще один необхідний елемент спорядження, так, ніж. Традиційно туристи люблять такі тисаки, яким можна вбити там ведмедя чи заколоти кабана. Я ж живність не планую мордувати, тому беру з собою такий компактний Вікторінокс. А зараз поговоримо про кухню. Улюблений військовий казанок більшості туристів, так? Я навіть в соло мандрівки, коли йшов один, теж брав такий. Хоча з такого казанка можна нагодувати, і це з моєї практики, 6 чоловік. Тому зараз я використовую в соло поході, коли йду один, ось таке горня з накривкою, воно на півлітри. До речі, коштує 78 гривень, куплене на Закарпатті сонячному. Його цілком вистачає, щоб закип'ятити води для порції харчування чи зварити собі чаю. В останній мандрівці в Непал я використовував ось такий казанок. Він дещо більший в об'ємі, 700 мілілітрів. І знову ж таки, навіть зважаючи на це, що він більший по об'єму, він суттєво менший і легший за стандартний військовий казанок. Так? І ще плюс містить в собі складну ложку. Що стосується харчування, як можна полегшити своє харчування? Раніше я брав, потрібно гречку, значить пачку гречки. При цьому з цієї пачки я з'їдав там четвертину чи третину, а все решта ніс. Мало того, я ніс не тільки вгору, але й вниз, ну тому що по-газдівськи якось воно не пасує ту гречку викидати, за неї вже заплачено гроші. Те ж саме стосувалось макаронів, те ж саме стосувалось тушняку в металевих банках, так? Зараз я беру строго дозовано, тобто я знаю, що в мене буде, наприклад, два прийоми ввечері їжі, і там, наприклад, раз гречка, раз макарони. Є таке правило, що сипучих продуктів достатньо, скільки тобі поміщається в долоню на разовий прийом їжі. Їжі. І відповідно, я вимірюю з кілограмової пачки, я відсипаю рівно скільки мені потрібно на раз зварити. Або, як альтернатива, теж сучасний варіант, користуватися готовим туристичним харчуванням. Ось це, наприклад, виробник Їдло. На щастя, в Україні за останні роки з'явилося багато класних, якісних виробників, які випускають таке харчування.
Плюс такого варіанту в тому, що відкриваємо упаковку і зразу ж сюди заливаємо кип'яток. Орієнтовно 250 грам, 300. Закриваємо, даємо настоятись 5-10 хвилин, відкриваємо і прямо ж звідси можна їсти. Ось такі невеликі поради, невеликі секрети, як оптимізувати вагу, зробити ваш заплічник легшим і відповідно більше отримати насолоди від того, що відбувається навколо вас, а не дивитись під ноги, стогнучи під вагою вашого рюкзака. Дякую за увагу, легких мандрівок! Оце щойно послухала, як збиратися в подорожі. Я нагадаю, що сьогодні п'ятниця, 19 жовтня, незабаром вікенд, тож теж є нагода кудись відправитися, чи то в гори. Ще, здається, останні теплі дні, ну, принаймні, цього тижня. Але справжні мандрівники не бояться. Холодні дні, теплі дні. Я знаю стільки людей, які взимку на сніг йдуть десь на Піп-Іван або ще десь з великими ранцями. Я теж можу пишатися. Одного разу теж відправлялася взимку на свій день народження січні на гору. Це був нічний, нічне сходження. Я не знала це про тебе. Це дуже, до речі, це найкращий спогад мого життя. Один з найкращих, добре. Спогадів мого життя, ну, дуже класно. Хоча, я тобі хочу сказати, найкращі подорожі – це такі неспонтанні, несподівані. І, ну, коли ти не завжди встиг зібрати у ранець, у сумку, те, що нам щойно розказували, тобто ти там не взяв від дощу щось, завжди щось забув, але завжди якраз те, що ти забув, приносить тобі потім гарні спогади. Але, до речі, отакі такі рубрики дуже доречні, тому що, знаєш, у мене є друзі, які в гори брали керамічний посуд, а це, знаєш, підйом на гору, це вага, це завжди якісь такі різні... Ну, а чому так вони брали? Ну, не знали. Як вони це пояснювали? Як правило, це дівчата, які хотіли, щоб все було красиво, щоб не просто... Щоб гарно можна було сфотографувати на фоні гір, керамів. Так, а один друг взимку брав з собою щось там 5 літрів води, здається, і це ж нести на плечах, це теж додає ваги. Ну, навпаки, люди, які ходять в походи, вони завжди все так бажають мінімально всього взяти. А взимку це ж як можна зробити? Просто розтопити сніг і все, ти маєш воду. Не потрібно її прокип'ятити. І все. Треба просто думати. Хоча в мене інша проблема. Я завжди щось забуваю. Забуваєш? Mm-hmm. А як ти готуєшся взагалі до якихось подорожей? Чи, я знаю, дуже часті відрядження бувають. Ну, якщо відрядження, тут ще якось зрозуміло, тобто ти складаєш сумку, думаєш, що тобі потрібно, в принципі, все можна купити. Ти ж не їдеш кудись в гори, магазин є, якщо ти щось забув, купуєш. А от десь в гори або десь в мандри, оце складніше. Там треба придумувати все до деталей. Але я ніколи особливо все до деталей в мене не виходить придумати. У мене завжди була проблема з пунктуальністю. І... В останній момент збиралася або застрибувала останню там, знаєш, вагон потяга, який відправляється десь там. А спізнювалася? А ні, ще я ні, один раз на автобус. Я теж один раз пропустила автобус, і це і головне, що півгодини гуляли, ходили по вокзалу, говорили. Потім такі, ой, а це був не наш автобус. Але це теж найприємніші спогади. Навіть коли щось іде не так, не за планом, інколи, і слава Богу, інколи запізнитись на потяг це добре, тому що багато людей розказують, що якби не ті 5 хвилин, могло би статись невідворотнє. Тому, але хто зна. Як приємно все ж встигати. От спізнюєшся, і тут стається щось, і ти встигаєш. Так. Тож, ми також хочемо встигнути до новин, адже зараз Діана Коржук підготувала вже щось нам новеньке, будемо слухати її, що в цій годині трапилося в Івано-Франківську. Та, буквально так, за 19 жовтня, за сьогоднішнє число, п'ятницю. У студії новин Діана Коржук. Вітаю. Відправка призовників на строкову військову службу відбулася вчора у Івано-Франківську в обласному військкоматі. Близько 100 прикарпатців розпочнуть навчання у Збройних силах України. Як проводили призовників, бачила Ольга Клим.
20-річний призовник Андрій Кошевко каже, що самостійно вирішив піти на службу. Як казав мій дід, хто не служив в армії, той не є хлопець. Мабуть, плани піти на роботу після тої подальшої служби, на яку я собі вибрав. Є подальші плани, є майбутнє у цій галузі, що я собі вибрав. Хто в Нацгвардію, міліція, тобто може собі працювати в різних галузях. Світлана Гуйтен зі сльозами на очах проводжає сина. Каже, що зараз двоякі почуття, але гордість за сина переповнює її. Син я сама з родини військових, так що з діда, прадіда, мене всі військові. Тому я з задоволенням, і він сам хотів цього, служити хотів на благо України. Готовий далі продовжити службу, хочу поступати в внутрішні війська, так що я задоволена сином. Підполковник Юрій Мухін каже, що це вже друга відправка строковиків, які призвані до війська під час осіннього призову. До Збройних сил України на службу вже відправили 137 юнаків з Прикарпаття. 86 чоловік, всі вони будуть служити в військових частинах Національної гвардії України. Зокрема, у військових частинах, які розташовані в місті Києві, дві військові частини, військова частина, яка розташована в місті Вінниці, і в нашому 50-му полку Національної гвардії військова частина 1241, так же само 19 чоловік. Вони не залучаються до операції об'єднаних сил. Юрій Мухін додав, що зараз у Збройних силах шукають людей усіх спеціальностей. Наступний призов відбудеться 25 жовтня. Ольга Клим, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». Порушення у проведенні вакцинації та зберіганні вакцини проти кору виявила комісія Міністерства охорони здоров'я України, яка з 8 до 10 жовтня проводила перевірку в селі Петранка Рожнятівського району. Що саме стало можливою причиною захворювання 52 дітей, телефоном розповів член комісії Ігор Кузін. Причиною захворювання серед вакцинованих комісія прийшла до висновку, що можна вважати можливі порушення під час зберігання вакцини і також пов'язані з неналежним її зберіганням та також можливі випадки тривалого відключення електроенергії, які були у селі Петранка. Це комунальне комерційне підприємство «Центр медичної допомоги». На жаль, але ця амбулаторія загальної практики сімейної медицини, вона не є обладнана альтернативними джерелами електроенергії, тому при відключенні про постачання до неї, також можливо порушення умов зберігання вакцини. Також була перевірена певна медична документація. Ми не змогли переконатися в тому, що профілактичні щеплення дійсно були проведені. При спілкуванні з медичними працівниками, на жаль, ми зафіксували необізнаність щодо правил проведення профілактичних щеплень та техніки ведення імунобіологічних препаратів. Перший обласний фестиваль історичної літератури про давній Галич відбудеться сьогодні, 19 жовтня, о 10-й годині у Галичі. Докладніше розповість автор ідеї фестивалю Василь Бабій. Література про Галич тягнеться ще з тих часів, ще польських, коли Лотоцький, Опільський писали, потім Микитин був такий письменник львівський, писав «Полки йдуть на Галич», ну, Антона Хижняка, роман Данило Галицький, «Ратоборці Югова». Були ще романи, прекрасний роман «Очі світильник» Романа Федорова, Роман Іваничук писав. Ну і нині є ця література. Ваш покірний слуга має кілька речей про давній Галич. А також Володимир Главацький, якого щойно він сам житель з Галицького району, прийняли в спілку письменників. Він написав дуже добрий роман про княгиню Анну і про синю Романову. Це дружина Романа Стеславича, який об'єднав Галич і Волинь. Це поки всі новини. У студії для вас працювала Діана Коржук. Наступний випуск новин вийде вже о 13:30. Ну а зараз дивіться продовження «Карпатського ранку» з Софією Шемитухою та Іриною Каразуб. Залишайтеся з нами. Продовжуємо «Карпатський ранок» і продовжуємо його із рубрики «Це знають лише ЮА». Про що ж це рубрика? А про те, що знають тільки українці, так все в назві. Все наше знайоме, рідне, близьке від народної творчості до якихось популярних пісень, минувшини, сучасності та різних прислів'їв.
Мені ця рубрика деколи нагадує якийсь квест. От береш, сідаєш і починаєш відповідати на всі запитання, які ставить ведуча. Але ж як приємно, коли цей квест ти можеш все-таки пройти і сказати, знаю, українець. Знаю, так. А чи знали у Житомирі перехожі відповіді на знайомі всім українцям фрази? Дізнаємося із рубрики. Ми запропонували пересічним людям завершити фрази українських пісень, фольклору, літератури або з висловів відомих українців. Наша Галя. Не чула такої. Балована. Наша. Громко плачуть. Наша Галя балована. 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 Гарна краля. Балована. Не помню. Балована. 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 Як там балована, да? Несе воду. Балована, Галя. Балована. Дуже балована. Балована. Наша Галя. Балована. Балована. Ліза. Чух-чух-чух. Крутиться. Лізе. А навіть не знаю. Не підкажу. Не пам'ятаю. Не знаю. Віри сердючки вислів. Воно лізе. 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 Воно стоїть. Стоїть. А я цього не пам'ятаю. Лізе. Ну, не знаю. Лізе. Грає? Стоїть. Капітошка я. Я такого не чула. Забув. Малий. Ухмарка розпухає. Боже, він теж не пам'ятає. Не знаю. Капітошка. Не пам'ятаю. Малий. Капітошка. Боже, давно мультики дивився? Я малий. Антошка. Капітошка – це я. І всі навколо мої друзі, щось такого плану. Ні, не пам'ятаю. Капітошка, що там? Мультфільм? Ягідка. Марійка, мультик. Мельний пузирик. Ні. Капітошка, це я. І всі вокруг мої друзі. Малий. Капітошка, я малий. Карі очі. Чорні брови. Карі очі, чорні брови. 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 Ой, не знаю. Чорні брові. Білі волосся. Чорні брови. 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 Оце моє. Чорні брови. Чорні брови. Мені 13-й. Минало. Це я. Минало. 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 Уровень. Минало. Теж не пам'ятаю. Минало. Минало. Я пас ягнята за селом. Мені 13-й минало. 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 Я пас ягнята за селом. Минало. Минало. Минуло? Ілі минало? Минало. Я пас ягнята за селом. Це ще пам'ятаю школи. Минало. Минуло. І минало. Я пас телята за селом. Да? Минало, я пас телята за селом. В кімнаті, ну все рівно вони відчувають. Ні, ну на жаль, шерсть кота це досить розповсюджена алергія. І тому, коли людина, так як ви кажете, приходить до вас у гості і вона зразу відчуває, навіть якщо не бачить вона кота, вона відчуває, що кіт є в домі або є якийсь подразник, алерген, і вже в неї починається якась закладеність носа, чи чхання, чи каші, немає значення. Кота забрати можна, але відповідно це треба буде обробити повністю квартиру. І тоді, можливо, у людини, яка прийде до вас, не буде алергії, але... Тут ніяких варіантів. Тут ніяких варіантів. Або кота, або на нейтральній території зустрічатися. Так.
Тому продовжуємо про сезонні алергії. Про сезонні, так. І мені здається, дуже важко відрізнити алергію, наприклад, не від чогось іншого, якщо там особливо вона сезонна. Тобто ти, якщо ти знаєш, що в тебе бувають алергії, так, ти вже з цим стикався і знаєш, а як ідентифікувати, чи це алергія, чи це не алергія? От там чихають ти, просто почервоніння якісь так. Ну, взагалі на початках пацієнти, люди там, скажімо, не можуть розрізнити, чи в них це алергія, чи просто якось так прояв якийсь ГРВІ, чи тому подібно. Але з часом, коли це йде рік за роком, коли це йде, наприклад, весна-літо, і коли пилкування йде дерев, квітів певних, або людина бере певний вид квітів, і в неї вже починається якийсь прояв алергії, вона вже починає припускати, о, це може бути саме реакція на цей алерген, якби тригер. І, а раптом я маю алергію і вже починаю питати своїх родичів, чи не було алергії, чи не було якихось проявів. Можливо, дослідити все-таки можливість, ну, спадково, так? Так, та, люди не, взагалі не хочуть мати алергію, тому що розуміють, що це досить довго. Це якщо вона є, то вона є на все життя. І для того, щоб вона не проявлялася, це просто-напросто не треба контактувати з алергеном. Але якщо це сезонний, то люди всі, ми живемо у місті, не можемо повирізувати певні дерева тільки тому, що ми реагуємо на них. І тоді люди звертаються до алерголога, роблять відповідну діагностику. Ну, от, якщо говорити про, от, про осінь. Осінь, чи є якісь сезонні загострення, можливо, хвороб на фоні, алергій? Ну, осінь характеризується загостренням алергічних захворювань, зокрема бронхіальної астми, у зв'язку з сирою погодою, у зв'язку з тим, що йде епідемія грипу, і відповідно у людини починається загострення, вона відчуває, що буде похолодання, особливо коли у нас така територія, вранці у нас тумани. І люди зразу відчувають, от зразу буде реагувати, що от зміна погоди, йде похолодання. Може не бути по цього похолодання зараз, це може бути реакція пацієнтів за 3 дні, за тиждень. Вони вже відчувають, що треба вже попередньо вже йти на лікування і попереджувати свій важкий стан. Ми чуємо часто якісь препарати по телебаченню, що от використайте цей препарат і все, алергія позбудеться, ну, нічого не буде там, чи від одного, чи від другого, чи наскільки вони дієві, так, і наскільки взагалі алергію ту ж саму сезонну, ми говоримо зараз про сезонну, а потім, ну, про основну, то можна вилікувати отак. Ну, принаймні, залікувати, чи як це правильно? Скоріше, залікувати. Я вважаю, що потрібно в першу чергу обстежуватись, тому що людина має знати, на що вона реагує. Чи це є пильця якихось трав, чи це є ті самі коти, чи це є кліщі. Тобто, а як це відбувається обстеження, до речі? Людина здає кров на алергени або робить прік-тест. Тобто це робиться в нас в обласній клінічній. Прік-тест? Як він вимушується? Це беруться такі, грубо кажучи, насічки на шкірі і капаються алергени і дивляться, чи є реакція на алерген. Тому найкраще це обстежуватися, щоб приблизно знати, на що буде алергія. Тоді, коли ми знаємо, на що алергія, від того відходимо і починаємо лікувати. Тому що є поняття елімінація алергену, коли ми кажемо, у вас є там собака, кіт, у вас на нього чи там кролик, і у вас на нього алергія. Думайте, що з цим робити. Або ви далі хворієте, і ваш стан кожен рік буде потроху загострюватись, або ви просто забираєте цю домашню тваринку з дому і вже легше буде. Все вирішується. Це, власне, про сезонні алергії зрозуміло, що люди, які на них страждають, часто з цим стикаються, вже, в принципі, знають, що в них є така ситуація. А от з домашніми улюбленцями, як і з будь-якими іншими, якимись препаратами, не знаю, пральними порошками, то тут вже потрібно здогадуватись, так, що твоя реакція – це алергія, не що саме алергія. Вивчати або складники, або що. Які ваші рекомендації у виборі там, чи тих тканин? Зараз, ну, справді, в нас, якщо говорити так відверто, дуже багато секонд-хендів, дуже багато якихось таких дуже багато магазинів, хімії, так, елементарно, чи побутової, чи такої. Як уберегти себе, щоб не стати, не знаю,
не потрапити в цю зону ризику? Ні, направду, звичайно, є реакції на хімічні продукти, на миючі засоби, на ті самі косметичні засоби, парфуми. І найкраще брати безфосфатні продукцію безфосфатну, на яку не буде реакції, наприклад. Також найкраще, я що стосується, що вони сказали, за кліщів, оскільки кліщі пилу є, і реакція алергіків на пух перо, тому що з давніх давен ми звикли спати на пухових подушках, покривалами пуховими накриватися. Якраз зараз захочеться накриватися, бо голод. Це вже не є актуально, оскільки воно викликає досить сильну алергію, і наші алергіки, які вже знають, що у них є алергія, це називається побутова сенсибілізація. Вони знають, що найкраще це брати все непухове, це має бути матрац відповідний, гіпоалергенний. І вже прояви алергії ранкові, наприклад, вони вже є меншими або взагалі відсутні. Тобто постаратися уникати, так, або підбирати, так, якщо від одного, елімінація, наприклад, правильного порошка, ти там чухаєшся. До речі, отакі стандартні от чхання, так, чухання, почервоніння. От розкажіть трохи про прояви алергії, які не є найбільш поширені. Ну, прояви алергії досить є різними. Можуть, це може бути від, так як ви кажете самі, чхання, свербежу очей, так і відповідно це може бути відчуття задухи, задихання. Так, якщо оса вкусить, також буває все там, може. Набриків це може бути у вигляді кропив'янки, висипання. Так. Я так розумію, що вирішення має бути категоричне. До прикладу, в тебе реакція на твого домашнього улюбленця, треба подіяти десь улюбленця. Я тобто, вважаю, тобто це якимось, перестань їсти це якимись ліками це приглушити до більш-менш пристойного рівня і якось там жити, так не варто, так? Ну, я вважаю, що не варто, тому що все одно стан буде з часом погіршуватися. Якщо є в нас алерген, на який ми реагуємо, і його не забрати, від того ситуація не зміниться. Навіть вона зміниться чуть-чуть, якщо ми будемо пити лікарства, але все одно хвороба від того не піде на спад. І останнє питання буквально про грибок. Він, боротьба з грибком, це взагалі таке тотальне питання, тому що, на жаль, після ремонту часто він з'являється, пліснява така. І, по-перше, він небезпечний. Трішки розкажіть про небезпеку. І я не знаю, як з ним, чи боротися, чи усвідомлювати, що з ним треба боротися. Ну, з ним обов'язково потрібно боротися, він викликає алергію однозначно. Старатися робити так, щоб його не було, тобто будь-якими методами його виводити з дому, з будинку. Які хоча там якісь можливо крапочки будуть все одно пліснява, але по максимуму це робити, тому що він викликає алергію достатньо серйозну, і яка може призводити до бронхіальної астми. Це здавалося б трішки десь там того грибка, ну чому ж, чим, як ж він на мене може вплинути? Це він таке поширення в повітрі має велике? Чи... Я думаю, що це все береться вкупі. Береться вкупі наш спосіб життя, де ми живемо, чим ми харчуємося, яким повітрям ми дихаємо, яку воду ми п'ємо. Все в сукупності, якби ми жили на території, яка є абсолютно чистою, знаємо, що ми їмо абсолютно екологічні продукти, п'ємо абсолютно екологічно чисту воду. Немає ніяких стресів, ми висипаємося, то відповідно ця б пліснява не мала би такого сильного впливу, але з огляду на те, що екологія погіршується, відповідно реакція на алергени вона посилюється. І це вже не залежить, чи людина в урбанізованому середовищі знаходиться, тому що в сільському місцевості також трішки краще, так. Також, ну що ж, будемо дякувати. Справді, так коротко згадали про сезонні алергії, про те, як потрібно берегти своє здоров'я. Тож, нагадаю, гостем студії була Луців Дзвінослава, це алерголог обласної клінічної лікарні. А ми продовжуємо наш ранок за декілька секунд. А ми
продовжуємо. Залишилися лічні хвилини до завершення нашого сьогоднішнього ранку, ранку п'ятниці, 19 жовтня. І думаю, варто розказати, куди ж сьогодні можна піти, адже п'ятниця такий день, коли всі хочуть відпочивати, всі хочуть кудись ходити, адже завтра вихідні. А я нагадаю, що в Івано-Франківську з гастролями перебуває Національний симфонічний оркестр України, адже цьогоріч їм 100 років, задуматись тільки, 100 років. Тож, з нагоди ювілеїв облгуздрамтеатрі відбудеться концерт святковий, початок о 18:00. А з нагоди 40-ї річниці вибору Кароля Войтили на Папу Римського та століття відновлення незалежності Польщі, фундація Пельні культури з Кракова і Центр польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську запрошують на концерт пісень з дійства святий Звядовіць Йоанн Павло ІІ, поєднаний з презентацією виставки «Кароль Войтила, святий Йоанн Павло ІІ». Отож, концерт відбудеться сьогодні о 18-й годині в Івано-Франківській обласній філармонії імені Ірини Маланюк. В галереї ЧЕЩ сьогодні презентація відкриття виставки Ростислава Котерліна. Старе повертається знову, каже пан Ростислав, нове старіє. З малого проростає велике і навпаки. Ми проживаємо кожний новий день чи кожну ніч, балансуючи між поганим і кращим, і ще гіршим, і водночас між добрим і ще кращим. Такий посил цієї виставки, початок її відкриття о 18 годині, тож сьогодні ввечері, якщо прагнете до чогось кращого, мистецького чи іншого, завітайте в галерею ЧЕЩ, що на Коновальця. І якщо ви збираєтесь лягти не зовсім пізно і зможете встати зранечку і будете повні сил і активні, то зранку суботи запрошують вас бігати, так, зробити забіг на дистанцію в 5 кілометрів з фіксацією часу в Івано-Франківську. На це запрошують ран-дей, тобто такі дні бігу, і збираються вони у нашому парку о 9 годині ранку, але просять приходити на 20 хвилин раніше, адже потрібно розігрітися і підготуватися до того, аби бігати зранку. Зареєструватися можна на сайті ran-day.org і взяти з собою унікальний QR-код, за яким будеш знати свої результати після того, як побігаєш. І отак, я думаю, закінчимо анонси, так, бігом, для того, аби пам'ятали, що субота хоч і вихідний, але не обов'язково спати до 12:00, бо так можна проспати увесь день. А ти збираєшся, взагалі, як ти збираєшся провести вихідні? У мене дуже грандіозні, великі грандіозні плани. Я здається, знаю, які. Ні, не спати до 12:00, неправда. Ні. Я, між іншим, пропоную святкувати вихідні вже сьогодні. Я буду та, хто не буде лягати дуже рано. А святкувати це як? Це нарешті зустрітися з друзями. А завтра, можливо, кудись поїхати, адже осінь така-така гарна, і листочки такі гарні. От в нас трохи є в студії цієї краси, але ж хочеться в лісі, ще. Стільки в лісі. До речі, осінь – це якраз час такого креативного, мені здається, відновлення. Недарма всі поети люблять осінь, недарма стільки якоїсь такого творчого посилу відбувається, можливо, барви так надихають, можливо, що, не знаю. Ну, це варте такого подивування. Отож, будьте продуктивними, ми з вами прощаємося, і наступного тижня передаємо естафету нашим ще завтра ми зустрінемося з нашими глядачами неодмінно. І в неділю вмикайте нас, ми будемо згадувати найкращих гостей, розповіді, історії, також будемо щось новеньке розказувати, як завжди, традиційно, вмикайте нас, тож па-па. З вами були Ірина Карзуб та Софія Шумитуха, до завтра!